Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Життя без світла. Люди готові витрачатися на акумуляторні батареї та безперебійники, щоб підлаштуватися під графіки відключень світла. Сміливі мають волю. Черкаський тероборонівець розповів, із чого почалась його військова служба у перший день повномасштабного вторгнення. Посварився зі знайомою та підпалив будинок. Інцидент стався у селищі Єрке Звенигородського району. Під час спільного дозвілля та розпиття алкоголю між ними виникла сварка. Чоловік зібрав свої речі, підпалив їх в одній із кімнат та пішов з місця події. Жінка у безпорадному стані залишилася всередині будинку. 62-річну власницю ще до приїзду правоохоронців врятували сусіди. Поліцейські встановили, що до підпалу причетний 64-річний співмешканець потерпілої. У скоєному чоловік зізнався, його затримали. Підозрюваному обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Досудове розслідування триває. За останню добу вода забрала життя іще однієї людини. 15 липня на місцевому ставку в селі Тинівка Баштачківської територіальної громади Уманського району на відстані близько 30 метрів від берега відпочивальники виявили тіло чоловіка. Про це повідомляють на сайті головного управління ДСНС у Черкаській області. На місце події прибули рятувальники, які доправили тіло загиблого на берег та передали працівникам поліції. За статистикою, із початку року зареєстровано 58 пригод на водних об'єктах, внаслідок яких 40 осіб загинуло, з них 4 дитини та 25 осіб врятовано, з них 2 дитини. В області почастішали випадки захворювань на гострі кишкові інфекції. За результатами щотижневого моніторингу, проведеного фахівцями Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб, із 7 по 13 липня 2024 на Черкащині зареєстровано 62 випадки інфікувань. Найбільше у Черкаському районі 32 особи. Випадки сальмонельозу реєстрували на територіях Черкаської, Смілянської, Христинівської, Уманської, Паланської територіальних громад. Інтенсивний показник на 100 тисяч населення – 5%, що на 32% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Групових захворювань ГКІ, сальмонельозу, шигельозу, вірусного гепатиту А та ротавірусу в регіоні не зафіксовано. Щоб знизити ризик підхопити гостру кишкову інфекцію, фахівці центру радять дотримуватися особистої гігієни, вживати якісну воду, ретельно мити овочі та фрукти. Руйнування об'єктів енергетичної системи ворогом призвело до введення графіків погодинних відключень світла. Поки енергетики відновлюють енергомережі, черкащани прилаштовуються до умов жорсткої економії енергоресурсу. Відтак ретельно планують побутові справи, заряджають телефони, ліхтарики та павербанки. Дехто змінив режим відпочинку, вкладаючись раніше спати. Про новий ритм життя без світла містяни розповіли в опитуванні представників Черкаси Обленерго. Як ви прилаштувались до відключень світла, організували свою роботу, побут? Дивіться, головне, от і, наприклад, і на загалі все. В мене там, де я працюю, ну я не з Черкас, то там оцю головну вулицю, у нас одну малесеньку, оставили і її не відключають. Це головне для мене. Дома я можу винести всі муки. А от робота – це дійсно головне. Ну, в мене перукарня і свій салончик. І от, наприклад, як для мене, якщо відключається світло там, де я працюю, то це катастрофа. Трошки плануємо, що ми знаємо, що зараз буде виключатися світло. Але буває, що виключає світло дуже раптово, що не знає, що робити. Так що приходиться сидіти і чекати, поки включить. Гуляй на дворі. Хотілося б, мабуть, більше, щоб час був, тому що не вкладаюся, немає у нас природнього газу, вся від електрики. Тому іноді буває так, що не встигаємо приготувати вечерю, або якщо встигаємо, то ми її закриваємо, закутуємо, щоб вона була гарячою їжею. Якщо так далі буде продовжуватися, якось безперебойника поставлю. Стараємося робити все швидко, вдома, поки немає світла. Термос, як у нас електроплити, то дуже виручає мультиварка. Ну,
Плюс до того, що я працюю біля будинку свого, тож підлаштовуюся під графік, щоб зварити їсти на вечір. Втрачаю гроші. Це дуже негативно впливає. Якби можна було щось стало, там я би чітко знала, що о такій-то годині взагалі без проблем працювати. Ну, я так, я мушу або павербанки підключати, або під інструменти певні, павербанки в мене не тянуть. Ну, побут ще нічого, ще ми готові, в принципі, до того. У нас завжди зарані є їжа наготовлена, слава Богу, в нас газова плита, ми можемо підігріти. А от в плані роботи це дуже тяжко. Або в мене телефон заряджений, я сиджу в телефоні або дзвоню батькам, щоб мені не було слишком страшно. Або якщо б в мене були часи, то я б, якби і павербанки, і часи були, то я б підзарядила їх. І що робила би? І включила фонарик. Віддихати ходимо, коли світла немає. Влітку ми спати ложимося раніше. Є фонарики, які ми в день зарядили, а коли треба, вимкнули. Натомість енергетики пояснюють жителям, з яких причин виникають вимушені затримки під час перемикання черг, та чому протягом дня можуть відбутись зміни у графіках погодинних відключень, зазначають в установі. Черкащани ще радять тим, у кого немає додаткових джерел живлення, придбати та вчасно заряджати телефони. Зарядити ті гаджети вже як і по можливості, та й все, що зробиш. Переживемо. Да, переживемо, переможемо, все буде добре. Раніше встати, пізніше лягти і все. Я збираюся зараз купити якийсь акумулятор для того, щоб можна було якось підпорядкувати свій розпорядок життя під ці відключення. Мабуть би порадила психологічно себе якось ось налаштувати до цього графіку відключень. Потрібно мати павербанки, потрібно мати ліхтарики, можливо, навіть якщо у когось все від електрики, якісь газові балони придбати, тому що йде в нас не сьогодні-завтра почнеться опалювальний період, почнеться зима, тому потрібно якось виживати. Є посвідчення ветерана, доступне у Дії. Більше не потрібно носити із собою паперовий аналог. Тепер документ завжди під рукою у смартфоні. Про це повідомляється на сайті Черкаської ОВА. Електронним документом можуть користуватися учасники бойових дій та війни, люди, що отримали інвалідність унаслідок війни, постраждалі під час Революції Гідності, члени сім'ї загиблого ветерана війни та захисника чи захисниці України. Посвідчення дає право на оформлення та користування пільгами, отримання послуг у ЦНАП чи працевлаштування. Додати документ можна через завантажений мобільний додаток «Дія». Поїхав на заправку, не знаючи, що настала війна. Черкаський тероборонівець розповів, із чого почалася його військова служба у перший день повномасштабного вторгнення. Чому обрав тероборону, що відбулося навесні 22-го та чи важко даються армійські будні. Детальніше в черговій історії рубрики «Сміливі мають волю». З утра їхав заправитись і офігел от очередей на заправках. Я не знав взагалі, що відбувається. А дізнавшись, одразу прибув до військкомату. Командир 254-го батальйону Черкаської ТРО Олександр розповідає, у 2019 році його списали з лав Збройних сил України за станом здоров'я. Має кілька поранень, які дістав під час служби в АТО. Позивний «Глаз» отримав саме тоді. З початком повномасштабного наступу зрозумів, що треба повертатися до захисту країни. Щоб записатися в тероборону, довелося витратити більше часу, адже у військкоматі запис до ТРО вже не проводився. Але Олександра це не спинило. Попав спочатку групу планування штабу 118-ї бригади. Сталося це у березні 2022-го. Тоді Олександр командував взводом, який обороняв стратегічний об'єкт. На щастя, окупантам не вдалося просунутися настільки, щоб реалізувати такий план. Пізніше військовий очолив роту. Поряд з побратимами не боявся нічого. Окрім їхньої підтримки, допомагали підрозділам іззовні. Починаючи від технічної води, розвозки по позиціям, пожарною частю. Допомагали військовим із харчуванням. Їжу, одяг, теплі речі, будівельні матеріали – це і багато іншого підвозили черкаські волонтери. Командування 118-ї бригади ТРО допомагало максимально, зокрема, засобами зв'язку. Черкаси тоді вистояли. За 2022 рік пройшов чимало. Восени на чолі з ротою воював у Майорську на Донеччині. У 23-му брав участь у бойових діях в районі Бахмуту. Вже як командир батальйону. Кожну втрату зі свого формування переживає як власну. Саме найважче – це втрачати хлопців. А ще важче, коли не дають можливості винести хоча б тіла, скажімо так.
Ну, я сам би пішов би і забирав би. Ну, по-перше, я сам не можу, а наказати, щоб втратити ще декількох, виносячи одного, ну, я на таке піти не можу. Щоб втрат було менше, варто вивчати нові методи ведення війни, відмовляючись від радянських підходів, бути хитрим та технічно оснащеним. Останнього батальйону не вистачає, ще зізнається комбат. Черкасцям також варто активізуватися для формування якісних підрозділів. Тероборона потрібна, бо як не крутіть, а це ресурс Збройних сил України, скажімо так. Вікторія Чорнобривець, Максим Дубінський, служба новин телеканалу «Ільдана». Такого нестерпного пекла на Черкащині не було 120 років. Черкащина знаходиться в зоні безхмарної погоди малорухомого антициклону. Тому сонце безперешкодно нагріває приземний шар атмосфери. У дві останні доби середньодобова температура сягнула 31 градуса, ще на 11 вище клімату. На середу синоптики прогнозують таку погоду. 17 липня над областю буде сухо та сонячно. Температура повітря коливатиметься від 26 вночі до 36 градусів день. Вода в Дніпрі перегріта. На ранок вже відмічаємо 28 градусів, що спричиняє швидкий ріст та розповсюдження синьо-зелених водоростей. Відпочиваючим біля водоймищ не забувайте про дотримання правил поводження на воді. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє. Все буде Україна!